Всім привіт! Виїхали ми на коп. Карантин. Складно вдома сидіти. Стільки днів. Виїхали трошки побігати під Тернополем. Тут траву спалили. Думаю, що щось мало би попастись. Надіємося, принаймні. Ну добре, будемо бігати. Щось попадеться, знімемо, звичайно, і покажемо. Успіхів! От пару хвилин ходжу. Перша монетка вилітає. Савдепія, 20 копійок. І тут в мене є ще один сигнальчик. Зараз я вживу його. Копну, думаю, що це буде теж Савдеп. Ну супер. Супер. А ну давайте онлайн це зробимо. Оп. Тут скільки себе пам'ятаю було ці трави. Є шанс, що будуть монетки. У нас тут. Ух ти, що! Ах, шкода, шкода. Створка інкульпіона крупного. Без одного лучика, хоч би лучик ще був. Це шукати. Ух ти, шукати. Ну це супер. От якийсь кругляшок в мене випав. Кругляшочок, кругляшочок. Шкода, но вбитий, не скажу навіть що. Треба мити. Треба мити. Ну окей, вже добре. От така. Такий фрагмент ложечки випав мідної. І видно, що тут позолота є. Була. Якась маленька ложечка така цікава. Шкода, що обломана. Да, така. Прямо зверху монетка лежала. Що це у нас гіллер? Один гіллер. Ну, але він від вогню трошки потемнів. Напевно, патина обсипеться. Ладно, побігли далі. От такий перстеньок знайшов. Розвальоханий. Тут от якийсь хрестик, червона емаль бачу. Вже. А ні, якийсь дуже легенький. Що може бути алюмінієвий? Ну, виглядає на то, бо такий легенький-прилегенький. Але точно перстеньок. Ну, ладно, ложна тривога. От, у мене ще один монітос. Шайба. Шайба мідна. Турілка яка, га? Поверхосний сигнальчик. У нас тут пуга. Польща. Ой, вушко є, шикарно. Гарний гудочок буде. В шикарному стані, як на мене. Супер. Такий потужніший сигнал. У нас монетка зверху лежала. От і товкла так буратінка. Так, буратінка. Ну супер. Ой, хороший сигнальчик. Не зіпсувався. Це... Ободок від снаряда. Поясочок мідний. Дурить він завжди. Тут
зразу якийсь теж тротик, тіла дрова, щось таке. От такий його заднік від ножа попався. Це от рукояточка йшла. Наниз отак набивалось. Тут цвяшок забивався. Класно, бронзовий. Супер. Іконочка випала. Мати Божа. Супер. От кажись мені гурт монетки. Так, це гурт монетки. Однозначно. Ну, совдеп я, скоріш за все. Так. Щитовичок, двадцяточка. Супер. От ще гудзик. Совдепського солдата випав. Ззаду, як завжди, ржавий. Ну, теж знахідка. Як-не-як. От такий в мене шикарний сигнальчик. Будемо надіятись, що монітос крупний. Було би добре. Ложка. Монітос великий. Ну-ну. Держи карман пошире. Ладно. Біжу до коханої, бо щось кричить. Кричить, каже, йди сюди і улипається. А? Що? Ти чого вгораєш? Йолки-палки! Ціленька. Але красота. Але... Я не вірю. Але це просто, блін, кохана дала. Жестяк. Ціленьки, прицілесенька. Чуть-чуть підігнута, дамо. Реставратору підрівняє. Уявляєш? Ну це просто. Дай мені руки трясуть. Вітаю, киця. Капець, в мусорці. Народ. Але в мусорці. Це все перед цим. Ну так, ну. Та що таке саме? Купа жбоні, дротиків. І тут і... так. Я це... не вірю. Пішли ми чайку попити на базу. Як ви замітили, в мене є лопатка. В коханої є лопатка. І в нас ще одна з собою. То для того, що після копу їдемо до батьків. Тата сьогодні день народження. Рішив йому фіскарика задарити. Хай має на господарці пригодиться. Ну і що? Ну так, скоро буде мати все фіскаровське. Дайте невеличкий. І того зробив проміжний. Ну, не пусто, далеко не пусто. Гудзички, шмудзички, монеток, буратосів, пломбочок трохи набили. Бронза. Пломби, вушка. Енколпіончика, половинка, ще буратінка. Ну і... жемчужинка сьогоднішня. Кохана, тебе що, там є монетка якась? А ну давай.
Ух, гарно сьогодні купається, погодка, супер. Медвики маленькі знайшла. Косіхня це. Ця що? Такі мечопенькі. Ага, цікавий. Ну от, що гарний. Так, два гелі. Ну що, я би сказав, сильно за пару годинок. Супер. А ще одна монеточка вилетіла. Знову два гелера. Супер. Ну такий цікавий гудзичок випав. Не знаю, чи видно. Дівчина там відбита. Ну це вже щось сучасніше, бо вон ззаді відгнило, залізо було. Якісь австріяки, поляки, щось таке. Прикріпимо фото. Ну, супер, погнали далі. Що, друзі? От і наше, і того. Суперовий день. Виїхали покупати австріяків, совдепів. І дивіться, що кохана влупила. Де воно взялось, без понять. Ну і він купіончика, кусочок. А так от загалом тут завжди Австрія, Польща попадали, от таке. Ну взагалі супер результат, супер. Добре, не говорите всім. Удачки, до зустрічі.